Православний храм всіх святих землі української на карантин не закривали, каже адміністраторка храму Світлана Басиста. Додає, людей у храмі з початку карантину майже немає. У нас також в середу, в п'ятницю у нас були люди, а в неділю то це практично почти повна церква. Зараз там, от, коли було, ну, навіть 10 чоловік, у нас такого ніколи не було. Якщо церква раніше до півсьомого працювала, зараз працює до двох, бо немає сенсу бути відкритими, людей немає. Світлана Басиста каже, у храмі сьогодні не страшніше, ніж у магазині, куди люди продовжують ходити. Додає, дотримуються усіх санітарно-епідеміологічних вимог. Ми мили просто звичайною водою теплою, а зараз миємо з цими антисептиками. Так само люди обробляють руки, якщо заходять, вологі серветки є, ручки наші дівчата протирають, так само ручки при вході вони обробляють кожен раз, ну, не знаю скільки, багато раз на день. За словами Світлани Басистої, їхні священники зараз працюють здебільшого на виїзді. Сповідь на дому, похорон. Вчора був у нас похорон, то попросили, щоб похорон відслужили не в квартирі, де скупчення людей, а на вулиці. Прихожанка храму Людмила Бігус каже, що зараз, під час карантину, коли у неї з'явилось більше вільного часу, намагається частіше ходити до церкви, молити Бога, аби епідемія швидше закінчилася. Така служба відбувається тільки в піст раз у рік. Тому я церкву відвідую, не боюся, всіх запрошую. Якщо дотримуватися всіх санітарних норм, можна, звичайно, можна і треба ходити до церкви. Бо єдине спасіння – це в Бозі. Відправляють служби Божі і в Римо-католицькому костелі Христа Царя Всесвіту. Тут діють суворі обмеження на їх відвідування вірними, каже настоятель парафії отець Микола Лучинський. Додає, на службу пускають лише за попереднім записом і не більше 10 осіб. При вході до храму їм вимірюють температуру та пропонують обробити руки антисептиком. Таїнство Євхаристії, тобто служба Божа, відбувається щоденно. Але крім того, ще ми зробили додаткові служби для того, щоб більша кількість людей могла потрапити на ці Євхаристії. На службу можуть потрапити тільки люди, які до 60-го року життя. Після 60-го року життя я закликаю для того, щоб вони були вдома. Вони є в зоні ризику, тому це є небезпечно для них самих. Дітей так само закликаємо батьків, щоб не брали дітей, щоб залишалися вдома. З початком карантину хмельницькі римо-католики стали активно використовувати інтернет. Заохочуємо парафіян долучатися до служби Божої онлайн, яку щодня транслюємо на офіційній сторінці парафії у Фейсбук, каже отець Микола Лучинський. Вдома так само збирається сім'я або кілька осіб, запалюють свічку, ставлять хрестик, виключають або вимикають телевізор і збираються на молитву. Така молитва вимагає, щоб вони так само духовно, так як ніби в храмі, молилися в себе вдома. Ліна Лещук прийшла до костелу причаститися, перед цим домовившись про візит із священником. З огляду на карантинні заходи, зазвичай я слухаю службу Божу в онлайн-режимі. Рідше приходжу до храму. Приходжу до храму лише по запису, тобто ми дотримуємося вимог, які встановлені державою. Через епідемію коронавірусу в костелі посилили і санітарні заходи, каже отець Микола Лучинський. Від початку карантину у нас, так як було, я говорив про це, що в нас тут прибирання проходить кожного дня з засобами дезінфекції, тобто ми миємо підлогу всю і протираємо верхні лавки, де люди беруться руками, і дверні ручки. Так само ми, священники, перед службою Божою, перед Євхаристією, як відправляти, миємо руки розчином і після того ще прискаємо таким спеціальним антисептиком, яким прискають лікарі. Тобто ми виходимо до вівтаря, ми даємо причастя людям, і наші руки є дезінфіковані. Час карантину збігся з часом цьогорічного посту як у православних, так і католиків. Тому його варто використати для єдності з родиною та духовного зростання, радить отець Микола Лучинський. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.